похоронки. Сколько их приходило? В 42-м такая пришла и моей бабушке. Дед был пехотинцем, погиб под Феодосией. А похоронка до сих пор хранится в семье. Чтобы не забывали. Герої війни повертаються. 9 травня пройди ходою пам'яті з фотокарткою діда-фронтовика. Початок акції у Києві о 10-й. Збір за адресою Лаврська, 21. Місце зустрічі у інших містах дізнайся на сайті polk.inter.ua.